Доброго дня, шановні колеги. Вас вітає лікар-інтерн першого курсу Хімінець Артем. Зараз я вам хочу розказати про нові правила атестації для лікарів. І так, безперервний професійний розвиток. Це сучасний підхід до професійного вдосконалення лікаря. Замість формального навчання лікарі будуть постійно розвивати свої компетенції. У Міністерстві охорони здоров'я України наголошують, що принцип безперервного навчання фахівців сфери охорони здоров'я давно є поширеною практикою в розвинутих країнах Європи, Америки та Азії, зокрема у Великій Британії, США, Польщі, Чехії, Швеції, Сінгапурі та інших. Зараз на екрані ви можете бачити витяг із наказу МОЗ України від 22.02.2019 року. Про деякі питання безперервного професійного розвитку лікарів. Що зміниться для лікарів? Перше – це щорічне навчання. Стара система передбачала, що лікар за рік до атестації повинен пройти обов'язкові 4-тижневі курси, так званий передатестаційний цикл, а в період між перед атестаційними циклами міг практично не брати участі в освітніх закладах. Відсутність чітких вимог до збалансованості освітніх навантажень призводила до того, що 3 роки після атестації були часом відпочинку від професійного вдосконалення. Але тепер лікар буде проходити навчання щорічно. Це дозволить йому бути конкурентним та отримувати нові навички одразу після появи цих технологій та практик на ринку. Друге. Лікар вільний у виборі тем, змісту та формату свого навчання. Раніше обов'язкове навчання відбувалося у чітко визначених міністерством закладах, державних академіях післядипломної освіти та 14 факультетах післядипломної освіти. Відсутність конкуренції на ринку освітніх послуг не стимулювала провайдерів освітніх послуг до осучаснення змісту навчальних програм. Тепер монополія провайдерів освітніх послуг буде скасована. Лікар сам обиратиме цікаві та зручні для нього теми та формати навчання. Можна обирати заходи як в Україні, так і за її межами. Навчатися дистанційно та стаціонарно, у державному чи приватному освітньому закладі. Та найголовніше – відповідно до індивідуальної потреби лікаря. За кожен вид навчання лікарю нараховуватиметься певна кількість балів, що зазначена в додатку до порядку проведення атестації лікаря. Третє – це спрощення процедури атестації. За новим порядком атестації лікар не буде подавати звіт про професійну діяльність за останні 3 роки. Замість 20 сторінок статистичних показників лікарі подаватимуть індивідуальне освітнє портфоліо всього на 1 сторінку. Співбесіду з атестаційною комісією також скасовано. Таким чином МОЗ України мінімізує бюрократичні вимоги та корупційні ризики. Які ж переваги БПР? Для лікарів. Перше – це свобода у виборі тем, форми навчання. Друге – постійний розвиток, що дозволить бути конкурентно спроможним на ринку праці. Третє – можливість інтегруватися у світову медичну спільноту через відвідування акредитованих міжнародними організаціями заходів БПР в Україні та за її межами. Четверте – це спрощена процедура атестації. Для пацієнтів – кваліфікований та компетентний лікар, який кожного року вдосконалює свої медичні навички та знання. Для провайдерів освітніх послуг – перше – можливість запропонувати якісно новий рівень освітнього контенту для лікарів. Друге – відсутність монополії на ринку професійного вдосконалення, яку підтримує держава, та розвиток вільної конкуренції. Як це працює? Починаючи з 1 січня 2020 року, кожен лікар впродовж року має набрати щонайменше 50 балів БПР. Бали нараховуються за різні види навчання, які лікар вільно обирає на основі запропонованого МОЗ України переліку видів діяльності. Загалом кількість балів не обмежена, проте щорічний обов'язковий мінімум – саме 50 балів. Для лікарів, які значно перевищують кількісні і якісні вимоги БПР, існує можливість позачергового отримання вищої категорії.
Перелік БПР включає науково-практичні конференції, конгреси, симпозіуми, дистанційні онлайн-курси, навчання на симуляційних тренінгах, тематичне навчання або семінари, цикли тематичного вдосконалення на факультетах та у закладах післядипломної освіти тривалістю 1-2 тижні, навчання або стажування в університеті або закладі охорони здоров'я в Україні чи за її межами, публікація статті або огляду в журналі з імпакт-фактором. З 2021 року щороку для перевірки облікованих балів лікар має надсилати своє портфоліо в атестаційну комісію до 1 березня. Якщо дані про перебіг БПР сфальсифіковано, то лікарю буде відмовлено в атестації. Підтвердження категорії відбувається раз на 5 років. Атестацію на присвоєння кваліфікаційної категорії можна проходити частіше. Зараз на екрані ви можете бачити різні семінари, курси, вебінари. Для атестації лікар за 2 місяці до початку роботи комісії надає: перше, друге, копію диплома про освіту, трудову книжку, сертифікат лікаря-спеціаліста та посвідчення про наявність кваліфікаційної категорії. Третє, атестаційний листок. Четверте, особисте освітнє портфоліо з результатами БПР. П'яте, копії документів, що підтверджують обліковані бали БПР. У день атестації лікарю необхідно з'явитися з оригіналами сертифікатів для того, щоб підтвердити справжність внесених даних. У майбутньому передбачається, що процедура атестації буде електронною. Дякую за увагу.